Якщо ми подивимося на роки, які були до цього, наприклад, там 16-й, 17-й, 18-й роки, то ми побачимо, що зараз газосховищах навіть трохи більше було, ніж було в ті нормальні роки. Тепер щодо відповідно імпорту газу. Дивіться. Ну, по-перше, не в сенсі виправдання, але коли мене призначили очільником «Нафтогазу», був фінансовий план «Нафтогазу», який, відповідно, подавав мій попередник. У мене навіть він є. І тут написано, імпортований газ разом – нуль. Тобто передбачалося імпортувати нуль кубометрів газу. Ось підпис мого попередника. Відповідно, нам довелося ситуацію змінювати. І ми почали дуже швидко витрачати всі наявні кошти якраз на імпорт. Ну, по-перше, важлива деталь. У нас лібералізований ринок. Будь-хто може імпортувати газ. Мало би, є олігархи, у яких більше грошей, ніж в «Нафтогазі». Але «Нафтогаз» імпортував газу більше всіх. «Нафтогаз» імпортував 77% всього газу, який імпортувався в Україну. 77%, щоб ми розуміли. Ми витратили набагато більше коштів на закупівлю газу, ніж, відповідно, нам залишили попередники. Попередники залишили. Це були запозичені кошти. 50 приблизно мільярдів гривень. Ми витратили на імпортований газ 42 мільярди і на газ власного видобутку на закупівлю 44 мільярди. Але проблема в тому, що ціни на ринку газу визначаються насамперед політикою Путіна. Передбачити, як ми розуміємо, достатньо складно. Ніхто не розуміє, коли він збільшить поставки газу на ринок Європи, коли зменшить. Чи буде Європа якось цьому протидіяти, чи не буде. Тому передбачити це реально складно. І це стосується не тільки нас. Ті ж європейські компанії, які імпортують російський газ, теж зараз мають рекордні малі обсяги газу в сховищах, саме тому, що, по-перше, вони не могли передбачити таке стрімке зростання цін, і, по-друге, Путін створював штучний дефіцит, тому навіть за бажання неможливо було накопичувати і імпортувати великі обсяги газу.